такі є певні ситуації, коли зустрічаються люди, наприклад, такі зустрічі, коли люди піднімають одну і ту саму тему, роздумують над цією темою, але мають різні погляди. Тобто по-інакшому ставляться, наприклад, до тих самих речей. Вам траплялося зустрітися з цим. Хлопці можуть спорити, чи Ювентус, чи Баварія, правда? Дівчата мають свої такі області, так, де можуть послати, що краще, що гірше, але ми зараз не про це. Наприклад, ще одна є така певна незгода, яка може появитися, це між поколіннями старші люди і молодші. Такий молодіжний перфекціонізм, він завжди десь перебуває, правда, якісь утерті якісь певні правила, ну і молодь завжди каже, ні, це по-інакше треба жити. Це повністю треба все перекреслити і робити зараз. Тож тоді, коли з'являються у людей певні такі розходження у думках, добра справа, коли люди вміють повернутися до фундаментів. Вміють повернутися до того, може, з чого вийшли, або повернутися до таких речей, яких не можна змінювати, і які будуть постійними як для старшої людини, так і для молодшої, як для хлопця, так і для дівчини, як для священника, так і для мирян. Тобто абсолютно для всіх. То саме відбувається сьогодні у Євангелії, коли Ісус промовляє до людей, коли Ісус промовляє, можна сказати, навіть тричі, бо ми сьогодні роздумуємо над таким третім діалогом, який Ісус провадив у Єрусалимському храмі. І там, де попередні діалоги, вони більш були такими конфліктними. Сьогоднішній Євангелій розпочинається словами, що побачили, як Ісус закрив уста садукея. Якщо можна на нашу мову перекласти докладніше, перебив їх фактами. Тобто фактами поставив їх у такий кут, коли вони вже говорили, ну, з тобою ми не можемо спорити. Тобто рація права по твоїй стороні. І коли, власне, були цілий час у цій дискусії, то сьогодні цей вчений у Писанні, закидаючи Ісусові, каже, то яке найголовніше правило? Яке найголовніше заповідь? Який фундамент? Бо ми тут говоримо в одну сторону, в другу, чи є воскресіння померлих, чи немає воскресіння померлих. Раніше ще говорилося, це з попередньої надії. Чи треба податки кесарю платити? Це ж матеріальна справа. Чи не треба платити кесарю? А тут він каже, а що є головне? Тобто, Ісусе, назови оці кити, як кажуть, да? На яких побудоване все, що вище. Скажи про фундаменти, а тоді будемо йти далі. Ісус покійнесенько говорить про слова, про які знав кожен єврей, які були частиною такої щоденної, а навіть двічі раз в день, молилися, власне, цією молитвою «Шема Ізраїль», тобто «Слухай Ізраїль», де, власне, із книги Второзаконня починалися ті, власне, слова, що «Бог є в тебе єдиний», так? І ти будеш любити Його, Ісус далі продовжує всім серцем своїм, всією душею, всім розумінням своїм і так далі, а ближнього свого, як себе самого. Ісус не говорить нічого нового, відповідь людей, які навколо були, так, учителю, добре сказав, це добре. Ісус пригадує нам про фундамент. Ісус пригадує нам про щось, що є дуже важливе і чого обійти не можна. Думки молодих людей, я сьогодні промовляю про молодих людей, дуже часто наповнюються різноманітними такими життєвими векторами. Тобто, що в житті обрати? Молодь є, ми знаємо, найбільш такою частиною світу невизначеною, тобто не знає, а що завтра буде. Навіть ті, що навіть потрапляють десь до інституту, до якоїсь академії, закінчуючи, не завжди впевнені, що вони будуть у цьому фаху продовжувати, власне, своє життя. Така невизначеність, розумієте? Це дуже небезпечно. Небезпечно, бо у невизначеності завжди можна загубитися. Повіть собі, коли ми йдемо до
місії і, наприклад, не знаємо, що розумію. А так собі йдемо, ну, куди очі нас поведуть. Можна дуже швидко заблукати. Сьогоднішній Євангелія говорить нам про певний такий вектор, такий найголовніший. Неважливо, яке життя ти для себе обереш, тобто важливо, але в цьому випадку, може, менше. Неважливо, чи отримаєш вищу освіту, чи не отримуєш, чи будеш в родині, чи підеш до монастиря, станеш священником, але не можеш не любити. Ця заповідь, про яку сьогодні ми говоримо, вона підкреслює, що любов має бути у фундаменті всього того, що ти будеш робити в житті. Вона має бути цими китами, любов до Бога і ближнього, на якому побудуєш цілком своє життя. Якщо будуєш своє життя, дивлячись, наприклад, на сусіда, який у корупційній системі сколотив собі імперію, таку місцеву, да? Хату побудував, машина не одна, діти десь там в Кембриджі, не знаю, вчаться, їздять кожного влітку кудись там, і людина собі каже, о, оце для мене фундамент. Оцей сусід, як він живе, не важливо, що він там робив чи як, але я хочу бути принаймні таким, як він. Повірте, це закладена бомба сповідної дії, вона колись вибухне. Але Господь призиває нас, закликає сьогодні до того, щоб ми повернулися до найголовнішого. А знаєте, коли ми прийшли в цей світ, ми можемо сказати, що цього батьки забажали, тобто ми йшли за цим шляхом, але треба сказати інакше. Є родини, де, наприклад, немає дітей. Є люди, які хочуть мати народжену дитинку, але немає проблем. То треба сказати правильніше. Бог нас дуже крепко полюбив. І тоді ми народилися. Тобто він назвав нас своє ім'я, яке потім нам дали, так. Він конкретно полюбив нас у нашій судді. Він знав, як ми будемо виглядати. Він знав про наші таланти. Він знав про всі наші здібності. Про наші таракани в голові, які можуть нам назбиратися, правда? Він абсолютно про все знав. І, власне, полюбив кожного із нас. І ми прийшли в цей світ. Коли дитина приходить в цей світ, і люблять її батьки, вони зустрічаються очима. І навіть маленька дитина, яка не знає, як маму звати, чим вона відрізняється від інших, але навіть по цей погляд, то коли дитина у мами на руках, вона бачить її очі, вона чує цей запах, правда, може серце в свій спосіб б'ється, то дитина заспокоюється, у когось іншого може там, я кажу, в'якати, але у батьківських руках, у цій любові, завжди є спокійна. Зустрічається любов. Ми не говоримо сьогодні на тему, що Бог нас полюбив. Ми це знаємо. Але ми говоримо про те, що Господь сказав, так як я тебе полюбив, так і ти маєш мене любити. Любов до Бога має стати підставою. Тобто не певним наслідком, бо хто не хоче трапити на небо? Нехай руку підніме. А, хочемо трапити. Так? Ну то Господь каже, ну то якщо хочете трапити на небо, потрапити, ну то любіть Бога. А ну то добре, що я буду робити для цього? Це не є любов. Це не є любов. Це є тільки, будемо казати, з остраху перед пеклом. Ми щось маємо зробити в сторону Бога. Ні. Любіть мене всім серцем, всією душею, своїми планами, своїми мріями. Господь не хоче любові такої, знаєте, з таких love story, з таких фільмів американських, з хеппі-ендом найчастіше. Він не хоче такої любові сентиментальної. Любові в емоціях. Любові, яка, знаєте, емоції – це така солома, яка кидається вогонь. Воно так горить, воно таке ясне, воно життя людей ламає, правда, люди там все закохалися, вони вже вчитися не можуть, бо всі думки, правда, ця любов їм наповнює. Вони вже не знають, що ще написати в цьому смс-і чи якомусь там повідомленні. Всі думки, розумієте, їм, власне, наповнені. Але потім приходить такий момент, і раз все помінялося. Вже інший, вже інша, вже життя можна по-новому укладати. Знаєте такі історії, правда? Знаєте, бо дуже часто, напевно, потрапляє.
трапляється, як завжди, кожна людина, і тут скажу в цьому випадку не тільки до конкретних людей, але потрапляємо до такої сентиментальної любові, яка не має підґрунтя. Любові, яку можна назвати зовсім по-інакшому. Це не любов. Це є поклоніння ідолам. Тобто ті самі речі ми можемо назвати словом любов або поклоніння ідолам. Тож, власне, Господь закликає нас до правдивої любові і до відкинення, власне, кожного ідола, який може закривати обличчя Бога. У сьогоднішньому другому читанні ми читали такі слова. Так що вам не потрібно щось говорити, бо вони самі про нас промовляють. Який був наш прихід до вас? І якби від ідолів навернулися до Бога, щоб служити живому і істинному Богові, та очікувати з небес Його Сина, якого Він воскресив із мертвих – Ісуса. Любов Бога завжди буде плідною, якщо ми кожен день будемо відвертатися від ідолів. А які в нашому житті можуть бути ідоли, скажіть? Інтернет. Чудово. Телефон. Мода, одяг. Гроші. Машина, мотоцикл. Добре. Тобто ставимо три крапки і кожен може дописати. І ще не сказали інша людина, в яку ми закохалися, аж вуха, скажімо, склалися, правда? І життя різко помінялося. Господь закликає нас до того, щоб ми відновили сьогодні свою віру. Для того, щоб ми відновили сьогодні свою любов. Тобто не просто вірити, що Бог десь там існує. Ні. Любити Його. Любити, і щоб, власне, ця любов до Бога її можна було бачити з обличчя. Знаєте, на певних наших зустрічах молодіжних можна так подивитися, правда? Є фотографії, правда, робляться. І можна подивитися на обличчя людей. Тут люди є на молитві, ділені Святого Писання, ну, відомо, на чим спали, відомо, з цього обличчя видно, що ще родинка, ще, скажімо так, ну, такі смутки на очах. Може це зосередження бути, але часом такі більше такі промовляють, такі певний смуток, ну, мусимо бути отак біля Бога трошки, якийсь там так, час. Приходить час якось розваги, інтеграційні танці, наприклад, так. Чогось там іншого дискотеки, я не знаю, і так далі, і так далі. І тут розумієте, ця людина могла ніч не спати. Ця людина могла, я не знаю, 40 кілометрів в полонності пройти. А тут бачиш на обличчю зовсім інше життя. Якби дві людини відмінили. Знаєте, що це? Ці моменти, фотографії навіть, вони дуже часто показують, кого людина любить, а кого ні. До яких речей вона підходить з великою любов'ю і таким вогнем в серці, а які виконує нову музику? Ну що ж, треба до школи ходити, треба в інститут ходити. Ти що хочеш закінчити інститут? Ну то мусиш ходити. Хто скаже, що хтось з любов'ю здає екзамен? Власне. Але здають, ночі не сплять. Хто каже, що якась дівчина собі з любов'ю відмовляє, наприклад, тістечка, щоб гарно виглядати, правда? З великою любов'ю? З любов'ю. До кого? До себе. Чудово сказати. Тобто, ми можемо робити отакі кроки. Ми можемо робити кроки в сторону навіть Господа, якщо дуже крепко Його полюбимо. Що залишиться нам ближче? Це інша людина, яка часом вона не просто заважає. Вона може набридути. Ця людина може стати настільки для нас великою такою вогою, камінцем на серці. І ми скажемо Ісусе, Господи, що я маю з ним робити? І тут починаємо, але ж він тричі наступив мені на ногу. Але ж він не знає, що і те зробив, і те зробив, і те зробив, і те зробив.
І тоді Ісус каже: а давайте повернемося до тих китів. Давайте повернемося до фундамента. І що нам Ісус сказав про ближнього? Любити його, як самого себе. Як сам собі хтось може відмовити, ми говорили. В тістечку, не знаю, гроші якісь викинути на фарбу. Хтось, я не знаю, хлопець якийсь нам буде збирати гроші, щоб на матч улюбленої команди піти, наприклад. Або, знаємо, дуже багато інших таких є. Квітку дівчини купити, наприклад. Там часом треба позбирати гроші. Там не заробляє молодий хлопець, там великі грошей. Це є жертва. То Ісус каже, пригадує, нічого нового каже, що ближнього свого маєш робити так само, як себе самого. А як це робити? І тут, власне, останній момент, на який я хотів би звернути увагу. Чи, якщо сьогодні ми, наприклад, вирішили собі вивчити китайську мову, ми пішли на перший урок, ми можемо листа приєднати до Китаю і написати вже одразу? Ні. А коли зможемо? Ніколи, так? Через рік, через два, може через три, не важко. Кажуть, що складна мова, звісно. Але скажіть, потенційна можливість цього є? Звичайно. Якщо хтось не є таким останнім телетом, так? Якщо хтось не є, знаєте, така людина, що до науки не... Ну, нічого йому не йде. Тобто може. Потрошечку, нехай це лист не буде такою літературною китайською мовою, яку ми, може, ніколи не чули. Але щось завжди з кожним днем буде. То, якщо ми розвиваємося у чомусь і йдемо свідомо, всім серцем думаючи про це, якщо наші думки заповнені цим, то ми не можемо ні навчитися чогось, чого можемо правильно всім серцем навчитися. З любові до Бога. Якщо хтось каже, що має стати, не знаю, менеджером, перукарем, кухарем, айтішником, наприклад, щоб собі сколотити оце життя, сколотити якийсь там маєток, і людина прикладає до цього всі зусилля, то що треба сказати, якщо людина хоче увійти на небо? А Господь, так як у старому сповіті сьогодні, він сказав, якщо ти не дав одяг бідному, якому холодно, якщо навіть цей бідний заклав цей одяг у тебе, як такий залог, правда? Він скаже, ти знаєш, що він не має чим укритися, до кінця дня маєш не повернути. Скажу, Господи, але ж він мені Бог не вернув, не важливо. Але це в ньому є єдина одежа. І ми можемо перекинути це саме сьогоднішній день. Сьогодні ж може дуже мало тих людей, які мають тільки одну одежу на собі. Але й інші моменти. Той пост, який ти десь у Фейсбуку, я не знаю, у контактах ні, бо всі патріоти, ні? У Фейсбуку передає далі, подумати, чи це з любові, чи ні. Чи дійсно цей пост принесе добро іншій людині, чи навпаки хтось дуже крепко засмутиться. Або в інших таких моментах ми можемо продовжувати, поставити три крапки, сьогоднішній недільний день, він для цього, щоб помислити над цим. Є в нас певні такі чини, кроки 21-го століття, які або мають бути наповнені любові, або не має бути їх взагалі. Світло вимірюється в чому? В люминах. Так. Вага. Грама, кілограма. Так. Температура? А в чому вимірюється любов? Не чув? У чому? У вчинках. У вчинках? Так. Тепло. Половина правди. Бо ми говорили, що є певні вчинки, які можна зробити, але вони не доведуть до доброго фіналу, наприклад. Вчинки, які, наприклад, я бачу бідного, я покопався в кишені, в мене там є 10-15 копійок, і я скинув йому. Це вчинок? Вчинок. Але це не є поряд любові. Любов вимірюється в жертвах. В жертвах, коли ми робимо щось
переступаючи через себе, жертвуючи свій час, жертвуючи свої зусилля, але жертвуючи, тобто не скидаючи щось, такі, ну добре, мусу зробити, екзамен здаємо. Це так само чин, але це не є жертва. Та, яка веде до правдивої любові. Хоча, власне, ніч не доскона і багато-багато інших усіх. А це не любов. Любов вимірюється в жертвах. І нехай кожен з нас сьогодні, власне, це недільний день, неділя для того, щоб ми, власне, цю любов могли собі відновити. Власне, подивіться, чи мої відносини з Богом, вони є наповнені такими, і тут скажу, щоденними жертвами. Чи я щоденно переступаю через себе задля того, кого дуже люблю, кого кохаю. І так само відносно ближньої людини. Чи вмію переступити через себе, через свої очікування, через свої прагнення, через свою навіть, як ми говорили, сентиментальну любов, яка так і так пройде, для того, щоб по-справжньому полюбити іншу людину. Тому що, якщо ми закладемо у фундамент щось поганого, то рано чи пізно завалиться. Якщо закладемо Бога живого у наше життя, то це принесе плід як на землі, так і в вічності.